Нині у Рівному функціонують 37 дитячих дошкільних закладів, які відвідують понад 11 тисяч дітей. Натомість в черзі щороку опиняються близько 8 тисяч маленьких рівнян, з яких 3 тисячі так і не потрапляють у дитсадок. Все через перевантаження садочків та відсутність нових у місті. Ми обрали 3 дитячих садочки у нашому місті, аби перевірити, наскільки вони комфортні та безпечні для ваших дітей. Чим зацікавлюють дітлахів та як підходять до їх розвитку. Дивіться прямо зараз. Дитячий садочок з цікавою назвою «Чомусик», розташований за адресою вулиця Гранична, 4, позиціонує себе як заклад інтелектуального напрямку. Тут функціонує 11 груп для дітей різного віку. У кожній з груп є своя особлива назва. Це і грайлики, і пізнайки. В кожній групі навчається понад 30 дітей. З порогу нас люб'язно зустріла завідуюча навчальним закладом. Сьогодні ви завітали на гостину в заклад дошкільної освіти за числом 41 під чарівною назвою «Чомусик». Тут радо виховуються, розвиваються, навчаються дослідники, чомусики, пізнайки, грайлики. Жінка розповіла нам, скільки дітей навчаються у закладі, та детальніше розповіла про групи. Дошкільний заклад розрахований на 240 місць. Однак в садочку навчається 330 діток. В садочку створені всі умови для гармонійного розвитку дітей дошкільного віку. Функціонує 11 груп. Дві групи переддошкільного віку і 9 груп передшкільного віку. В садочку створені всі умови для особистісного зростання дошкільників. Адже моделлю нашого дитячого садка є не знаннєва модель, а модель щасливого дитинства. Діти повинні отримувати знання з радістю, адже дитячий садок – це маленька школа радості. Як розповідають вихователі, дошкільний заклад засновано у 1977 році. Тут впроваджені інноваційні освітні технології. Детальніше про них розказала нам вихователь-методист. В нашому закладі дошкільної освіти працюють творчі вихователі, які нестандартно мислять, які активно впроваджують інноваційні проєктивні технології, які люблять свою роботу, люблять діток, люблять тим, чим вони займаються. А для того, щоб життя дітей було цікавим, веселішим, щоб дітки розвивалися, навчалися в нашому закладі дошкільної освіти, існує безліч інноваційних і проєктивних технологій. А саме, психолопедичне проєктування, універсальний дидактичний матеріал, кольорові палички і логічні блоки Гєнеша, методика Зайцева общісної діяльності і швидкісного читання, різноманітні логічні ігри «Го», «Отело», «Ринцю», «Шашки», «Шахмати», «Кубики Нікітіна», «Зома», «Квадрат Воскобовича», безліч всього, що допоможе дітям активно зростати, розвивати їхню особистість. Зокрема, використовується технологія раннього читання, театр фізичного виховання, універсальний дидактичний матеріал, палички та блоки. Даний матеріал, про який ми говорили, інноваційні технології, розміщений в таких розвивальних осередках. Ось це один розвивальний осередок. Ти можете побачити таблицю за методикою Зайцева. Таблиця, кубики, де діти навчаються швидкого читанню. Кубики Нікітіна, логічні блоки Д'єнаша, кольорові палички Кюзенера, які сприяють активному логічному мисленню дошкільників. Окрім того, нам продемонстрували розвивально-ігрові середовища, ігрові розвивальні центри, зони рухової активності. Також діти два рази на день виходять на прогулянку, під час яких займаються фізкультурою, грають в різноманітні ігри. Показали вихователі нам і свій куточок лісу, який вони облаштували спільно з батьками. Цього навчального року ми впроваджуємо альтернативну програму, яка називається «Стрім освіта». Для того, щоб здійснювати впровадження цієї програми, ми
облаштували куточок лісу для дослідницької діяльності. В цьому куточку лісу є і метеостанція, а саме сонячний годинник, оце вітрячок для визначення, вітрячок для визначення напрямку вітру. Окрім того, в куточку лісу розташована метеобудка для визначення температури повітря. Облаштовані стежинки для ходьби босоніж в хорошу погоду. Бачите, оце ми заставляємо, дітки тут розуваються і ходять, так? На ту сторону, поки далі. Для ходьби по камінчиках, бачите, ось там. Тобто, дані стежинки використовуються із оздоровчим спрямуванням. Похизувалась завідуюча дитячим садочком і пральнею. В закладі воно функціонує вже 4 роки. Тут тобі і нові пральні машини, і радянський прес для прасування. Також у садочку зазначають, що діти займаються оздоровчою фізкультурою, розвивають звукову культуру мовлення, займаються образотворчою діяльністю та інтелектуальними іграми. Але такі заняття платні. Адже заклад дошкільної освіти відповідно до статутних цілей і завдань надає додаткові освітні платні послуги, які не визначені державною базовою програмою, лише на основі угоди між батьками та закладом. Інклюзивних груп у цьому садочку немає. Окрім того, як зазначила завідувач, дітей з особливими потребами у них також нині немає. На сайті ж навчального закладу у розділі «Умови доступності закладу освіти для навчання осіб з особливими освітніми потребами» зазначено лише, що у навчальному закладі наявний пандус та кнопка виклику. Також на сайті ми знаходимо, що у дітей триразове харчування. А з 1 січня 2018 року для дітей раннього віку, тобто від 1 до 3 років, за один день доведеться заплатити 20 гривень. Для дітей передшкільного віку ця сума складає 26 гривень. На перший погляд, дитячий садочок під номером 41 здався нам радянського типу. Тут не надто нові меблі та ремонт. Втім, як зазначають самі вихователі, важливий колектив, який виховує дітей. Вихователі тут самотужки намагаються і прикрасити заклад, і завжди самі навчаються та покращують свої знання. Другий дошкільний навчальний заклад, який нам вдалося відвідати, під номером 44. Поглибленого гуманітарного розвитку під назвою «Попелюшка». Знаходиться він на вулиці Вербова, 40. Тут нараховується 12 вікових груп, які, як і в попередньому дитячому садочку, мають різноманітні назви. Своїм пріоритетним напрямком роботи у закладі вважають поглиблений гуманітарний розвиток дітей дошкільного віку та патріотичне виховання. Наш дитячий садок ще з 98-го року працює у гуманітарному напрямку. Знаєте, 98-й рік, він такий, ну, особливий рік, національне відродження почалось, величезна увага до рідної мови, а особливо в цьому дитячому садку це було дуже актуально, адже він раніше належав Азоту. Ну, в основному була русифікація повна, от, і ми до джерел вернулися. До рідного, ну, теплого, бажаного, яке закладене на генетичному рівні. Отже, рідна мова, величезна увага до рідної мови, до раннього навчання грамоти. От, іноземна мова йшла поряд. Використовуючи сенситивний період сприйняття мови, ми запровадили навчання англійської мови з 3 років. І в нас пішло. От, дітям це дуже подобається, тому що вони, бачите, ідентифікують себе не тільки українцями, а це дуже важливо. У нас до випуску в школу, от на сьогодні, ну от на сьогоднішній момент, 96% дітей ідентифікують себе українцями. Знаєте, яка я щаслива, коли раніше ми запитували, хто ти? Оленка, Василько, Петрусь. А зараз діти кажуть, я українка Оленка, я Петрусь, українець. І от це не досягнення?
На 12 повноцінних груп тут працюють 33 педагоги. Кожен вихователь, за словами директора, універсальний. Адже в них ніколи не припиняється самовдосконалення. Окрім того, в дитячому садочку педагоги здобувають знання про інноваційні технології, які згодом і запроваджують в закладі. От з них мають вищу освіту магістра-спеціаліста 28. А 5 студентів у нас працює. Ми дуже любимо брати студентів. Я завжди беру найкращих студентів. І я їм кажу так: якщо ви хочете чогось навчитися і стати хорошими вихователями, значить, починайте свою роботу вже і в нас. І я кажу, так буде складно. Нам вдалося зазняти частинку заняття з англійської мови. Доброго ранку, ми кажемо good morning. Good morning. Сонечко піднімається на небі вгору. Good morning, good morning, good morning. Один одному hello. Як зазначалось раніше, іноземну мову діти починають вивчати тут ще з 3 років. I am Vasa. Good. I am Kirill. Good. I am Mom. Good. I am Mom. Good. I am Milana. Good. I am Nadia. Good. I am Lisa. Good. Well done. На заняттях відбувається робота в парах та командах. Діти навчаються розпізнаванню іграшок та аплікацій. Намагаються запам'ятати назву того, що зліпили чи зробили самостійно. Відбуваються і фізкульт-хвилинки. Вибір слів, картинок на тему чи ситуацію. Та повторення слів за принципом снігової кулі. Все це дозволяє викликати зацікавленість до вивчення іноземної мови у дітей дошкільного віку. Окрім того, вивчення іноземної мови побудовано в ігровій формі. Читання, вивчення пісень, ігри, що допомагають розвивати лінгвістичні здібності. Hello, hello. Can you stretch your hands? Can you touch your toes? Can you turn around? Can you say hello? Hello, hello. Can you clap your hands? Також нам вдалося побачити клас мистецтв. Тут з дітьми займається вихователь, мистецтвознавець. Діти молодшого віку займаються малюванням долонями, пальцями, кольоровими крейдами по темній дошці. Для дітей середнього дошкільного віку до вище згаданих технік додають відбитки листям, малювання гілочкою, вушними паличками, жорстким напівсухим пензлем. Старший дошкільний вік, крім уже відомих дітям технік, використовують нові – аплікація з яєчної шкарлупи, малювання восковими олівцями, мильними бульбашками, пластиліном та зубною щіткою, малювання кольоровим піском та малювання на склі. Вдалось нам цього разу потрапити і на кухню. Ще на початку нашої зйомки директор зазначила, що вони використовують нову систему харчування. Система ФАС – це система управління безпечністю громадського харчування. Ми її запровадили з 5 серпня, коли відкрився наш садочок. Як вона функціонує? Це саме головне, в нас є 3 критичних точки, ми їх постійно перевіряємо. Перша – це поставка продуктів, друга – це зберігання харчових продуктів і третя – це готові продукти, приготування. В червні ми проходили навчання, нас навчали, вже ми навчали персонали. 9 вересня в нас був семінар в садочку, ми збирали медсестри і вже їх навчали. До слова, без відповідного одягу на кухню нас не пустили. Як бачимо, всі працівники також відповідно одягнуті. Помітили ми нове обладнання та посуд. А в куточку стояв обід, який перевіряли за системою харчування ХАСП.
Зазначимо, що на сайті дитячого садочку щодня оновлюється меню. Тут детально розписано, що діти будуть їсти на сніданок, обід та вечерю. Тут, як і в попередньому дитячому садочку, 12-годинний робочий день. Ну, у нас є різні групи. Взагалі, 12-годинний режим з 7 до 7. Є групи із 10,5, тобто з пів 8 до 18. Ну, я вам скажу, що всі потреби батьків задовільняються щодо перебування дітей в дошкільному закладі. От, є 12-групові ясільні групи, є 12-групові садові кожного вікового періоду. Тобто чергові, якщо в цих, що 10,5, а батькам треба до 7, вони ведуть дітей і вони залишаються, комунікують із дітьми старшими. І це теж позитивно впливає на їхній розвиток. Відвідує дошкільний навчальний заклад 370 дітей. Втім, дитячий садочок розрахований на 275 місць. Кожна група нараховує в середньому 30 дітей. Тут також є гуртки за додаткову плату, зокрема заняття з логопедом, танці, театральний гурток. Окрім того, за додаткову плату тут з вашою дитиною можуть зайнятись корекцією пласкостопії та сутулості. В дитсадку функціонують музична та спортивна зали, логопедичний кабінет та практичного психолога, методичний, медичний, групові кімнати ізольовані та обладнані сучасними меблями. Проведено капітальний ремонт туалетних кімнат, які забезпечені теплою водою. А от на сайті садочку пишуть, що тут створені умови для дітей з особливими потребами. Втім, в їхньому навчальному закладі таких немає. Третій дошкільний навчальний заклад, який нам вдалося відвідати під номером 14. Має він назву «Вогник». Знаходиться на бульварі Богдана Хмельницького, 9. Пріоритетним напрямком у вихованні дітей та діяльності закладу є художньо-естетичний розвиток дошкільників. Метою роботи педагогів з цього питання є перехід від традиційного змісту дошкільної освіти і виховання до продуктивно-творчого. Знайомлячи дітей зі світом мистецтв, педагоги закладу використовують свої роботі спеціальні заняття, ігри та вправи. Наш заклад дошкільної освіти, ясла-садок за числом 14 Рівненської міської ради, функціонує із 1986 року. На даний момент у садку виховується 188 дітей. Працює 41 працівник, із них 20 працівників – це педагогічний колектив, професіонали, які дійсно віддані своїй роботі і віддані дітям. Наш заклад має свій профіль – це художньо-естетичний напрямок. І для забезпечення розвитку здібностей та обдарованості дітей у нас функціонують гуртки художньо-естетичного напрямку. Це музично-драматичний гурток, де дітки навчаються не лише проявляти свої артистичні здібності, а також навчаються спілкуватися і бути відкритими до суспільства, до людей. Художньої творчості гурток під час занять, у якому діти навчаються малювати, ліпити, вирізати. І ці заняття не лише дають такий розвиток образотворчих здібностей, але теж дітки мають можливість просто релаксувати і розслабитися. Дуже цікавими є заняття у гуртку «Дзвіночки-голосочки». Проводить його музичний керівник і використовує цікавий метод, який має назву фонопедичний метод. Це різноманітні ігри та вправи, які сприяють формуванню дітей чистого голосу. Нам вдалося потрапити та дізнатись, як саме проходить це заняття.
Ще також є у нас гурточок гончарства, де дітки вивчають давні ремесла, які були здавна притаманні українцям. Цікавими є заняття із хореографії, проводить їх відомий в місті хореограф Інна Олегівна Лагнюк. Під час цих занять діти також розвиваються їхні хореографічні здібності, артистичні здібності. І також діти навчаються себе впевнено почувати на сцені. Вдалось нам потрапити і на заняття з хореографії. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Шоста позиція. Раз. В закладі функціонує 6 вікових груп, із них одна група дітей ясельного віку і 5 груп дітей переддошкільного віку. У закладі на даний момент 2 групи дітей старшого дошкільного віку, які підуть до школи. Прогулянки в дитячому садку є обов'язковими, діти гуляють двічі на день. Перша прогулянка відбувається після занять, також завжди відбувається в цікавій формі. Діти спостерігають за погодою, грають рухливі ігри, проводяться заняття з фізичного виховання. Свій маленький якийсь досвід і дослідження діти проводять. Для них це завжди корисно, цікаво. Пізнавально. І друга прогулянка проводиться вже при завершенні дня в садочку, після сну. Графік роботи закладу від 7 години ранку до 7 вечора, але деякі групи в нас функціонують від 8 години ранку до 6 вечора. Ми побували у декількох групах. Тут ми побачили дуже багато інтелектуальних та логічних ігор. Спеціальні куточки для дівчаток та хлопчиків. Окрім того, є стіл для малювання піском. Також ми помітили одну цікавинку. В кожній групі є своя домашня тваринка. Так ми зустріли черепашку, з якою залюбки грались діти. В кожній групі є тваринки маленькі, яких потрібно доглядати. Діти навчаються бережно ставитись до тих, хто менше за них, хто слабший, піклуватись про когось. І також так прививається любов до природи. Загалом заклад дуже приємний на вигляд. Новенький ремонт, меблі, санвузол. У кожній групі є так звані куточки тиші, які відрізняються між собою. Десь це зручний диванчик, де дитина може побути наодинці, а десь цілі ігрові підвіконня, на яких купа м'яких подушок. З першого погляду видно, що діти зацікавлені грою та спілкуванням у дитячому садочку. Як і в попередніх дошкільних навчальних закладах, тут є послуги, що надаються за окрему плату. Це різноманітні гуртки іноземної мови, гурток розвивальне читання та логічні ігри. А тепер хочемо познайомити вас з першим в Україні закладом, який працює над реалізацією програми раннього втручання. Заклад дошкільної освіти компенсуючого типу «Центр Пагінець» надає підтримку родинам, що виховують дітей з порушенням фізичного та інтелектуального розвитку. З 2003 року було рішення міського голови про відкриття, про дозвіл на відкриття центру раннєпедагогічної реабілітації та соціальної адаптації дітей з особливими потребами «Пагінець».
Далі була робота над статутом, робота паперова. От, і в 2004 році почав вже функціонувати наш заклад. В подальшому змінилася назва на комунальну установу «Дошкільний навчальний заклад, Центр ранньої педагогічної реабілітації». А в 2019 році, 19 лютого, назва змінилася «Заклад дошкільної освіти, ясла-садок компенсуючого типу спеціальний, Центр Пагінець». Центр розрахований на дітей загального розвитку та дітей з особливими освітніми потребами. Щороку, звичайно, кількість вихованців міняється, тому що у нас 134 дитини, ну, плюс-мінус, це стаціонарні, це ті дітки, які відвідують групи, у нас 10 груп. І є 20 дітей, 22 дитини, це на групі соцпатронату, і до 40-50 дітей, це на консультпункті. Але ті дітки, які на консультпункті, вони приходять на консультацію з батьками, тобто вони не перебувають в закладі, вони прийшли з батьками на консультацію. З ними провели заняття або надали консультацію батькам, і вони далі працюють вдома. Тобто такі дітки приходять раз в місяць. От. Група соціально-педагогічного патронату у нас працює два рази в тиждень. Знову ж таки, батьки приходять з дітьми і діти на заняттях, а потім батьки їх забирають. А вже стаціонарні групи адаптаційні, як ми їх називаємо, це 10 груп. Вони починають працювати з 8 години ранку до 6 вечора. І тоді батьки вже забирають. Мета закладу – корекційна робота та надання можливості дітям почувати себе вільно в суспільстві. Як зазначає завідувач, більшість дітей в закладі мають такі вади, як сенсомоторна алалія, розлад спектру аутизму, затримка мовленевого розвитку, загальне недорозвинене мовлення. В нас працюють щоденно вихователі, які проводять по два заняття. Проводять заняття логопеди, психолог, реабілітолог, соціальний педагог, музичні керівники. Відповідно, навантажувати дитину ще більше, ну це неправильно, це є порушення, тому що в законі про дошкільну освіту чітко там прописано, яке має бути, і в положенні про дитячий дошкільний заклад чітко прописано, скільки має бути навантаження на кожну дитину. Тому, да, батьки хочуть, буває, ще й додаткові заняття, але дитина в першу половину дня отримує 3 заняття, а то буває і більше, в другу половину дня отримує заняття, тому ще навантажувати таким ми цього не робимо. У закладі працює 65 людей. Втім, як зазначає завідувач, працівників їм не вистачає. Не укомплектований повністю штат. Справа в тому, що наші штати були затверджені міським головою ще тоді, на самому початку, як створювався наш заклад. Зараз ми хочемо перейти на типові штати, відповідно, маємо надію на те, що саме по типовим штатам у нас штат має збільшитись, і ми будемо мати всіх тих спеціалістів, які потрібно. Зараз працює у нас 4 логопеда, 1 вчитель-дефектолог, 2 вчителя-реабілітолога, практичний психолог. Нещодавно звільнилася соціальний педагог, є 2 музичних керівника. І, відповідно, для цих дітей, якщо дивитися по нормативам, має бути набагато більше і дефектологів, і логопедів. Я надіюсь все-таки, що, звичайно, ми це отримаємо і будемо надавати більш якісну допомогу нашим діткам. Ми вирішили прогулятися дошкільним навчальним закладом. Першим, що нам потрапило на око, був дитячий майданчик. Адже він дуже відрізнявся від типових, які є у багатьох закладах. Тут тобі і канатна дорога, і різноманітні гірки. На території нам вдалося поспілкуватись із мамою дитини, яка ходить у цей заклад. Даний садочок ми відвідуємо другий рік. Другий рік, але ми були до того в загальному садочку. Ну, що вам хочу сказати, що з того садочку ніхто не виганяв, але плавно попросили звідти перейти в інший садочок з особливими потребами діток. Так. Задоволена зараз, задоволена дуже, тому що, по-перше, мала кількість діток є зараз, по-друге, чисто дуже. От. По-третє, дуже гарно ставляться до моєї дитини. І по-четверте, самі спеціалісти знають, що треба моїй дитині. Отак. Колектив Центру «Пагінець» працює над реалізацією завдань інтеграції, залучення дітей з особливими потребами до загальноосвітньої системи навчання, розвитком кожної дитини відповідно до її індивідуальних здібностей та можливостей.
Також нам вдалося побачити, де діти приймають водні процедури. Ну, це у нас приміщення таке, воно невеличке. Тут ми проводимо ароматерапію, проводимо загартовуючі процедури для діток, контрастні ванночки для них, і проводимо фітованни. Тобто працює реабілітолог, який бере дітей і проводить дані види занять. У всіх дітей є дозволи від батьків, тому що ми намагаємося узнати, чи можна дитині якісь аромамасла чи фітотрави. І якщо батьки дозволяють, ми беремо. Ну, а тут ми проводимо масаж для діток-немовлят. І не тільки масажі, а взагалі реабілітація. Тому що в нашому закладі відвідують дітки з 2-місячного віку. Вони приходять з мамою на консульпункт. І, відповідно, ми проводимо різну реабілітацію, проводимо підтримку по таким батькам, тому що отримати дитинку, народити синдромом Дауна, звичайно, вони дуже хвилюються, вони в стресі, вони не знають, де їм дітися. І отримуючи таку підтримку, їм робиться легше, а дитина отримує саму фізичну реабілітацію, і потім ми цю дитину забираємо до себе в садочок. Тому ті дітки, які приходять до нас от з самого раннього дитинства, з немовлячого віку, вони потім обов'язково йдуть до нас в садок. Завідувач розповіла про харчування дітлахів. Наші дітки мають чотирихразове харчування, так як ми заклад компенсуючого типу спеціальний, тому у нас чотирихразове харчування. Але, в принципі, так як ми державний заклад і ми на фінансуванні до управління освіти, звичайно, у нас повністю харчування, так як в звичайних дошкільних навчальних закладах. От. Харчування хороше. Ми стараємося зробити його різноманітним. Старша медична сестра, яка за це відповідає, постійно слідкує за калоражем, за правильним приготуванням страв, постійно слідкує для того, щоб було різноманітні страви. Продукти є. Бувають іноді якісь такі нюанси, трошки там десь хтось щось не довозить, але в принципі якби таких великих проблем ніколи не було, тому відповідно з харчуванням проблем немає. Заслуговує на увагу використання у корекційній роботі закладу сучасних реабілітаційних методик, таких як глобальне читання за програмою «Дивись і вчись», працетерапія, рукотворча праця тощо. Використання цих методик дає змогу особливим дітям відчути себе повноправними членами дитячого колективу, сприяє спілкуванню між дітьми, знімає емоційне напруження, підвищує впевненість у власних силах. Державні дитячі садочки славляться смачною манною кашею та солодким обіднім сном. Плюси державного садочку ще й в тому, що його реально вибрати поближче додому або ж до роботи батьків. А ще для багатьох родин важлива бюджетна щомісячна оплата. Інколи, щоб вступити до садочка, треба заплатити благодійний внесок, хоча є й такі, де цього не вимагають. Ще нашим батькам відомо, що заклад виховує в дитини самостійність, привчає її до свідомого життя. У групі, де навчається ваша дитина, будуть діти різного соціального статусу. Це дає можливість зіткнутися з реаліями життя. Хочеться нам цього чи ні, але державний садок має і свої мінуси. У групі близько 30 дітей. Беручи до уваги двоє вихователів та няню, встигнути за всіма нереально. Внаслідок великої кількості дітей у групах ризик захворюваності зростає, хоча є й ті батьки, котрі вважаються зміцненням імунітету. Але ні для кого не секрет, що є матусі, котрі вважають дитину абсолютно здоровою, з легким нежитем або температурою 37,1. І з легкістю ведуть її до садочку, не беручи до уваги безпеку інших малят. Не секрет і те, що деякі державні садочки перебувають у плачевному стані. Не варто дивуватися відсутності ремонту старим меблям, іграшкам та ігровим майданчикам.